мене зацікавив його стиль життя. Ну, я так слідкував, подивився, що дуже багато цікавого і позитивного є. Переважно кажуть, що в нас молодь така, а є, що в нас молодь отака. А ще можна до молоді заговорити, правда? Можна. Це чоловік, який може дати собі раду, який недавно повернувся з турне. Скільки там було перельотів за 6 днів? 6 перельотів. 6 перельотів за 6 днів. Але я йому заздрив, бо він бачив живий збруцький ідол. Як живий? Оригінал. Збруцький ідол в Кракові. А це є наш один із таких, визначних пам'яток, так? Які ми вивчаємо. Так що, багато подорожує, багато чим займається. І сьогодні ми пробуємо з вами зробити таку першу зустріч. Ну, а далі Олег розкаже, що до чого. Професію майбутньою, хто знає, куди буде поступати і ким стане. Підніміть, будь ласка, руку. Матвій. Чудово. Які тут класи? 10-11, так? Мало. Супер. Я зможу вам допомогти з чимось для того, щоб краще розібратися. Для того, щоб... А можливо, ті, хто там сидить, пересіли би десь сюди, бо вони там так скупчувалися, я відчуваю, що їм буде веселіше, ніж пізнавальніше. І так, ми будемо говорити не зовсім про економіку, ми будемо про більш важливу справу в нашому житті говорити, і зараз ми спробуємо до неї дійти. Ще одне запитання. Хто буде економістом в майбутньому? Хто вирішив, що він стане економістом? Підніміть, будь ласка, руку. Окей, тоді відкрите запитання. Навіщо вам вчити економіку взагалі в школі? Хто може сказати? Правила ігри такі. Піднімаємо руку, я даю слово, відповідаєте сидячи. Будь ласка, активніше. Хто знає, навіщо нам вчити економіку? Рука, і я даю слово. Який твій варіант? Вони вчать економіку. В 11 клас вчить економіку, так? Так. Скажіть, навіщо вам вчити економіку? Окей. Увага! Економіку нам потрібно вчити загалом для того, щоб розуміти фінансову систему глобально. Але однак у нас є така річ в житті, як гроші, правильно? Всім потрібні гроші. Кому потрібні гроші? Чудово. Але в нас в школах чомусь немає предмету, який називається гроші. Ну, реально. В кінцевому результаті, коли ми закінчуємо школу, ми що робимо? Поступаємо в якийсь університет, так? Або в коледж, в інститут, або в інший навчальний заклад. Після закінчення навчального закладу ми що робимо? Йдемо на роботу. Для чого ми йдемо на роботу? Але насправді ми на роботу йдемо не для того, щоб заробляти гроші. Тому що на роботі ми працюємо. Заробляють гроші зовсім інші люди. Ті, хто формує свій дохід. І я вам постараюся розповісти, що робота не дорівнює гроші. В Радянському Союзі, так, робота – це були гроші. Але ми зараз живемо в 21 столітті. Хто дивиться YouTube? Хто має аккаунт в будь-якій соціальній мережі? Чим відрізняється наша епоха від
епохи тієї, коли формувалася наша школа, коли створювали той набір предметів, які в нас зараз є, тим, що інформація була закрита. Тобто для того, щоб отримати інформацію, потрібно було піти навчатися в школу, потрібно було йти навчатися в якийсь навчальний заклад. Зараз, де ми беремо інформацію? Хто де бере інформацію? Рука і слово. В інтернеті, правильно. На тому ж Ютубі, в тих самих соцмережах, ми заходимо і отримуємо інформацію. Тобто потреби як такої інформації нема. То що ми тут робимо? Навіщо ми тут сидимо за партами і навчаємося? Ну, можуть сказати нам, ми освоюємо професію. Але навіщо нам ці професії, якщо ми поступимо в університет, і по закінченню університету через 5 років цієї професії може не існувати? Наприклад, в травні я був CMO, тобто Central Marketing Officer. Я займався маркетингом компанії Digital Agency. Ну, ми займалися рекламою в інтернеті. Вже в червні я став продюсером онлайн-шкіл. І в грудні я вже стану засновником онлайн-школи Любинськ. І кожних 3 місяці моя професія змінюється. Звичайно, є навики. Тобто навик налаштування реклами в Фейсбуці. Наприклад, навик написання продающих текстів. Навик створення там імейл-маркетингу. Це все навики. Але як такої професії в мене немає. В мене є набір навиків, які я ефективно застосовую. Ось в чому суть. Тому запам'ятайте, будь ласка, і винесіть з цього уроку користь в тому, що поняття професії в майбутньому буде все більше знецінюватися і все більше стиратися. Буде таке поняття, як навики. Тому ходіть по світі і збирайте навики. Якщо у вас є можливість зібрати навик в якомусь місці, йдіть туди і освоїть навик. Навик продаж, навик створення якихось певних продуктів, навик аналітики і так далі. Тобто нам потрібно нагромаджувати навики. Все більше йде наш тренд нашої економіки до персональних брендів. Тобто ви бачите, що все менше є якісь конкретні назви брендів компаній чи ще чогось, є якісь особисті бренди. Компанії стають називатися прізвищем і ім'ям. Так само буде в майбутньому. Все більше і більше буде прив'язуватися до ім'я. Окей, це був такий маленький вступ, я хотів пояснити, в чому суть. І коротенько я поясню, хто я, тому що ми слухаємо тільки тих, в кого ми розуміємо, що ми можемо отримати певні знання. Тобто, якщо ми розуміємо, що ми цю людину або не знаємо, або не розуміємо, навіщо ми її слухаємо, або хто вона, ми зазвичай її не слухаємо, бо нам здається, що... Ну, смисл її слухати. І часто в школах або університетах нас заставляють слухати людей. Сучасна освіта перелаштовується в такі онлайн-школи, де слухають конкретну людину з її конкретним життєвим досвідом, і до неї приходять і платять їй гроші, і такого, як там безкоштовний спосіб отримання знань, практично вже стирається. Я підприємець. Одним із базових моїх джерел доходу – це онлайн-продюсування онлайн-шкіл. Це що зараз? Що це означає? Є якийсь експерт, є якась людина, яка має якийсь певний навик. Наприклад, один із моїх клієнтів, Дмитро Компанієць, це експерт по здоровому харчуванню. Хлопчині 20 років. В червні ми з ним запустили онлайн-школу по оновленню тіла. Це місячний курс, де люди очищуються від паразитів, переходять на здорове харчування. Наша виручка, тобто ми отримали доходу 10 156 доларів. І нас там поділилися долі, получилося, що він отримав за цей запуск 7 000 доларів за 2 місяці роботи в 20 років. А хтось в цей час би вчився в університеті, наприклад, на економіста, так? І там до 25 років ні разу не думав про те, що потрібно заробляти гроші, а не вчитися. І
Другим моїм джерелом доходу це є, я інструктор з фітнесу і йоги. Це більше як хобі. І тут виникає поняття монетизації. Тобто я сам займаюся йогою і фітнесом, і в мене є час. Тихо, будь ласка. І в мене є час, який я, ну, я займаюся вдома. Ну, роблю йогу, там, роблю якісь фітнес-справи і так далі. Я подумав, а чому б мені цей час не монетизувати? І так запам'ятайте також з цього уроку, будь ласка, поняття монетизація. Монетизація означає, що ви щось робите, у вас є якийсь досвід, або ви витрачаєте на щось час, у вас є якийсь навик, і його завжди можна монетизувати. Тобто, зробити так, щоб він приносив дохід. І так я займався собі вдома, я подумав, а чому б я буду займатися також, але будуть дивитися люди, як я займаюся, і ще платити мені гроші, крім цього. Круто? Круто. І я вирішив організувати заняття з фітнесу і йоги, яке, наприклад, сьогодні буде в 19:00 в клубі. Можна питати? Так. Віце, але ви маєте освіту, щоб будуть викладати фітнес і йоги? У мене є... Я не маю викладати фітнес і йоги, фітнес і йоги, Я нею займався просто 6 років, і я вирішив монетизувати. Маєте сертифікат, навчальне щось? Ні, немає. Ну, я прочитав книги, я дивився відеокурс. Так, продовжуємо. Але це не основа, це більше як хобі для того, щоб монетизувати цей свій досвід. Далі. Я вас закликаю, щоб ви не дивилися на те, щоб в майбутньому шукати роботу. Потрібно перефокусувати свій фокус уваги на те, щоб шукати дохід. Бо дохід і робота – це різні речі. Хто є в Інстаграмі? Окей. В кого більше, ніж 1000 підписників в Інстаграмі? Інстаграм це також буде активом в майбутньому, який можна буде монетизувати. Існує два способи монетизації. Перше – запуск якогось продукту. Наприклад, є б'юті-блогери. Хто підписаний з дівчат на якихось б'юті-блогерів? Що? Окей. Вони можуть монетизувати, запустивши якийсь курс по макіяжу. Так? Вони можуть там сказати, о, там записуйте, коли дивитися на давно, давайте заскакуйте до мене на курс по макіяжу по $10 там з кожного. Тихо, будь ласка. Увага. Далі. Другий спосіб монетизації – це продаж рекламних місць. Тобто вона може там показувати, що вона там робить зі своїм макіяжем, і сказати, о, дивіться, там в мене новий прикольчик від такої-то фірми, замовляйте, о, там ссылка в моєму профілі. І також компанія заплатила їй певну суму для того, щоб вона цю ссылку розмістила. Тому качайте Instagram, за ним майбутнє, отримуйте якомога більше підписників, і ви рано чи пізно дійдете до того, як їх монетизувати. І це не для того, щоб там бути популярним, там, щоб там хлопці дивилися, чи там дівчата дивилися і так далі. Це насправді може бути серйозним активом, хоча багато хто до цього не догадується. І більшість персон, які качають свій персональний бренд, які є власниками великих компаній, вони всі зараз качають свій Instagram. Тому поки не пізно, потрібно цим зайнятися. Наступне ми перейдемо до історії грошей, для того, щоб зрозуміти, що гроші – це не настільки серйозна річ, як нам здається. В 1971 році президент США відмінив підкріплення долару до золота. І долар став непідкріпленою валютою. Долари підкріплюються тільки оборотом США, тобто тим об'ємом продуктів, які є в даний момент в США. І виходить так, що залишились тільки папірці.
Хто знає, з чого починалися гроші, з чого починалася історія грошей? Якщо було хочеться, то правильно сьогодні було якусь змінювалися. На початку були якісь унікальні речі. Ну там ракушки були, були ще якісь. Потім дійшли до того, що там зерно було грішми, в деяких районах була худоба грішми. Ну але це незручно. Уявіть собі, ви прийшли купити там взуття і ви привезли там дві корови для того, щоб купити собі взуття. Незручно, незручно. Потрібен якийсь стандарт. Дійшли до того, що був стандарт в різних металах, і дійшли до того, що найкращий стандарт це є там золото і срібло. Їх спочатку там перемалювали, ну а потім зробили вже монети, які мали стандартну вагу. Спочатку там насипали на вагу для того, щоб там зважити і так далі. Потім стало золото і срібло, і донедавна з'явилися банкноти. Тобто от є банк, є я, і в мене вдома куча золота. Ну мені не зручно кучу золота вдома тримати, мені треба, щоб то золото хтось захищав. Я беру його, несу в банк, кажу, тримайте моє золото, але дайте мені, що ви дійсно тримаєте то золото. Банк пише банкноту. Типу, оцей чувак нам приніс дійсно 10 кг золота, все нормально. Я забрав банкноту. І в будь-який момент я можу прийти в той банк і сказати, о, віддайте мені кусок золота, там випишіть мені банкноту на менше кількість кілограм, яку я вам приніс. Але після того, коли вже дійсно банки тримали в себе золото, люди зрозуміли, а на що мені ходити золото брати в банк, потім комусь передавати, якщо я можу тою банкнотою обмінюватися. І так з'явилися паперові гроші, такі, які ми зараз використовуємо. Але зараз наші паперові гроші не підкріплені золотом, тому що в 71-му році, як я сказав, відмінили підкріплення долара, відповідно всі інші валюти закріплені на доларі. І виходить так, що ми обмінюємося папірцями. І це привело до того, що дуже велика інфляція з'явилася. Хто знає, що це інфляція? Ну, знецінювання грошей. То, що було, наприклад, з нашою гривнею в 2014-2015 році, там гривня була одна, а потім через декілька років гривня стала зовсім іншою. Тобто зараз вона не така, як була в 2014 році. Вона знецінилася. І знецінення грошей відбувається постійно, і це як прихований податок. Тобто, ну, ми, по суті, ще додатковий податок платимо відповідно до того, як наші гроші знецінюються. Тому що, якщо ми закатали в 3-літрову банку якусь певну суму, ми через рік будемо мати набагато менше купівельної спроможності, ми набагато менше товару зможемо купити. Ось. І нещодавно з'явилася новий тип валюти, який називається криптовалюти. Хто чув про криптовалюти? Чудово. Хто щось може сказати, декілька слів, що саме чули? Що чули про криптовалюту? Що це таке? Віртуальні гроші. Віртуальні гроші. Супер. Окей, віртуальні гроші. Але віртуальні гроші, по суті, існують в даний момент. Є карточка, правильно? Є карточка банківська, це, по суті, ті самі віртуальні гроші. Але криптовалюти відрізняються від віртуальних грошей тим, що вони децентралізовані. Тобто вони не залежать від ніякої країни. І це круто. І це також за цим майбутнє, тому що якщо держава контролює гроші, вона контролює своїх громадян і в будь-який момент, наприклад, може у вас все забрати або може якось вас наказати. Криптовалюти дають змогу не залежати від будь-якої держави. Тобто виходить так, що це перша спроба людей не залежати від держави в плані грошей. І це дуже круто. Але про криптовалюти якось іншим разом. Сьогодні ми розглянемо такі поняття базової фінансової грамотності для того, щоб після цього уроку у вас було якесь певне розуміння, звідки беруться гроші. Тому що в школах нам чомусь не розповідають, як їх заробляти. Нас всі готують до роботи, де грошей немає.
На роботі можна отримати там нервовий тик і дуже багато потрачених нервів. Ось що можна на роботі отримати.